Земля. Це питання, згідно із заздрощів регулярністю, постає чи не на кожному засіданні чи прес-конференції. Так, журналістів українки цікавило, на яких підставах РДА не лише виділяє землю у межах Українківської міської ради, але іноді віддає у користування воду. Тому першому заступнику голови РДА довелося провести своєрідний лікбез. Любий громадянин держави пише заяву відповідного зразка про те, що він хоче отримати земельну ділянку. При цьому дає своє обґрунтування, чому він її хоче отримати. Крім того, вказує бажане місце розташування, де він хотів би мати цю земельну ділянку. Завдання адміністрації – розглянути його заяву. Тобто відмовити, сказати, що на підставі чого, я от не знаю, на підставі чого ми можемо відмовити. Ми розглядаємо, яким чином йде розгляд цих заяв. Ми, в свою чергу, робимо запити в ті служби, які повинні дати свої висновки. Це, так як ви сказали, санепідемстанція, це управління земельних ресурсів, це архітектура, це екологія. Протягом місяця нам повинні надати висновки всі ці служби. Якщо з усіх з них прийшли позитивні висновки, і ніхто не заперечує відносно того, щоб ця земельна ділянка була відведена там тій фізичній особі у власність, які підстави, знову ж таки, адміністрації відмовляти. Да? Ми видаємо розпорядження на збір технічної документації. І пішла людина збирати технічну документацію, замовляє там якесь підприємство, яке робить йому зйомку, складає технічний звіт. Знову ж таки, проходить всі ці самі структури, які я назвав перед цим, приносить нам технічний звіт на затвердження. Знову ж таки, у нас немає підстав не затвердити. Ми його затверджуємо, людина отримує земельну ділянку. Де проблема? Хто куди спішить? Перевіряти, що саме знаходиться на вказаному у заяві місці, не у компетенції райдержадміністрації. Це прерогатива відповідних органів. Чи то вода, чи то земля, чи повітря, для цього є служба. Да? Є басейнове управління, яке дає свої висновки. Інше важливе питання – нова грошова оцінка землі. Адже її вартість зросла у 3-4 рази, а це додатково 1,5 мільйона по району. І ці кошти залишатимуться на місцях. Цю роботу дуже ми так проводимо серйозно, вже більше половини проплатило за нормативну грошову оцінку. З інститутом домовленість є про те, що до нового року якби будуть вже видані ці всі документи. І абсолютно більшість, я думаю, з нового року зможе вже нові договори заключати. Обухів зробить грошову оцінку землі найближчим часом. Українка це вже зробила, але депутати райради затверджувати її не поспішають. Що місто Українка зробило нормативну грошову оцінку на площі, якщо я не помиляюсь, близько 3,5 тисяч гектар. Тобто в адміністративних межах міста Українка. Хоча мало би зробити тільки в межах міста Українки. Або ж потрібно було спочатку затвердити генплан, да, міста Українки і в тих межах вже затвердженого генплану зробити нормативну грошову оцінку. Або ж зробити її тільки в тих межах, які існують на сьогоднішній день. І от сесія райради якби приймає рішення, що поки не буде затверджений генплан, не буде затверджувати нормативну грошову оцінку. Українка, як і Обухів, гостро відчуває нестачу місць у дитячих садках. Тому було розроблено проєкт добудови до першої школи. Тепер, аргументуючи тим, що молодші класи школи розташовано в колишньому дитсадку, депутати міськради просять включити цю добудову у програму соціально-економічного розвитку району. Всі об'єкти, скажімо, на які ми хочемо отримати кошти з державного або там обласного бюджету, має бути зроблена проєктна документація. Тобто за власні кошти громада робить проєкт. Якщо він є, цей проєкт, тоді вона може претендувати на те, щоб об'єкт був включений там на інвестування з бюджетних коштів. Проте цей об'єкт вже включено до переліку інвестиційних проєктів, що потребують співфінансування з державного бюджету. Добудова школи номер 1 місто Українка, 2010-2011 рік. Необхідно 28 мільйонів, з державного бюджету 19,6. Місцевих 8400. Буде додаткова потужність на 300 учнів. Тобто це воно війшло, ми це все подали, і якби будемо переконувати, що це потрібно. Тим більше, як ви бачите, написано, що першочергове співфінансування. Тож тепер лишилося тільки чекати, чи підтримують ініціативу району вищі рівні влади. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».